Збірку дитячих поезій «Роси дитинства» Володимира Тарасенка не знайти у книжкових крамницях. Її випустили накладом тисячі примірників за кошт обласного бюджету як соціально значуще видання. Готова до друку вона була уже у 2012 році. Цю книжечку особисто Володимир Олександрович приніс до нас буквально за декілька тижнів до своєї кончини. Безоговорочно вона була погоджена в комісіях. Пройшла погодження, були виділені кошти, тричі виділялись на цю книжку, але, на жаль, через фінансові обставини ми її змогли видати тільки в цьому році. У ній красиве оформлення та цікаві ілюстрації. Видало її комунальне підприємство «Видавництво «Полтавський літератор», як і усі інші твори Володимира Тарасенка. Презентація збірки в обласній бібліотеці прийшла у форматі «Вечора пам'яті». Тут зібралися друзі письменника, композитори, люди пера та громадські діячі. Ми певний час працювали у видавництві «Полтавський літератор», де він був головним редактором видавництва і головним редактором журналу дитячого «Дієслово», засновником якого є видавництво «Полтавський літератор». Писав він в основному для дітей, дитячих, а тоді вже з'явилися його і ліричні твори, патріотичні твори. Наш побратими, його творчі люди, колеги шанували його тим за його відкритість.